Анна Кобець, директорка благодійного фонду «Об'єднання світових культур». Доброго ранку. Дякую, що ви нас завітали сьогодні. Ну що ж, давайте поговоримо про діяльність фонду. В чому вона полягає, які проекти зараз працюють? Діяльність благодійного фонду розпочалася з 2015 року. Нам вчора було рівно 4 роки. Ми вас вітаємо. Дякую. Благодійний фонд направлений на допомогу дітям. Ми шукаємо талановитих дітей, допомагаємо їм. Допомагаємо дітям з інвалідністю, дітям з особливими потребами, які проживають в інтернатах та в сім'ях, які відвідують реабілітаційні центри. Також дітям з... Тобто є різні напрямки. Є різні інклюзивність, напрямки. І культурний розвиток. І культура, розвиток. І медицина, і освіта. Ми, тобто абсолютно усі сфери галуси, у яких можна задіяти дитину, скажімо так. Тобто таким займається зараз фонд. І я так розумію, що крім цього є певні окремі проекти, які ви займаєтеся. Є окремі програми. Наприклад, на сході України у нас охоплено одне місто, місто Авдіївка. Ми працюємо вже в цьому місті з 2016 року, починаючи. Це були і матеріальні допомоги для шкіл, оновлення інвентарю після того, як постраждали від прямих вцілень. Так. А також багато у нас культурних проєктів саме для дітей Авдіївки, тому що саме культура, арт-терапія, арт-практика, вона дуже дієво впливає на дітей, на їх психологічний стан, так, емоційний стан. Його треба поліпшувати, тому що діти кожного дня знаходяться не в дуже сприятливій обстановці. Це стресова. Стресова, так. Тому серед останнього проєкту, той, який у нас був у 2019 році, вже проведений дуже успішно, це в рамках проєкту Авдіївського коксохімічного заводу проводився, вони гранти розігрували в рамках проєкту «Перетворимо Авдіївку разом». Наш благодійний фонд брав участь у цьому конкурсі та виграв грант на 60 тисяч гривень. Потім ми доклали так своїх коштів, які з інших спонсорів. Та для школи номер 7 влаштували спочатку великий конкурс малюнків для дітей, які прийняли до 100 робіт. І на основі роботи переможця, елементи з роботи переможця, це було маки були, якусь... було створено мурал на фасаді школи номер 7. Отак от, малюєш собі малюночок, а потім бац, на твоїй школі мурал з'являється. А хто малював? Діти малювали? Чи була якась команда? Ні, була команда. Малював харківський муралист Андрій Пальваль, це фірма Кайлос. Але за ескізом? Ескіз був професійний, але з елементами малюнка переможця. Тобто інтегрували туди маки саме. А квіти України називається мурал, тому це там і соняхи основний іде елемент, і барвінок, і колоски пшениці. Тобто такий симбіоз нашої квітучої країни. Тобто це класичний український букет вінок, який ми можемо побачити на більшості наших взагалі картин. Загалом скільки програм... Отакий, бачите, так. Журнал про діяльність взагалі. Слухайте, діяльність благодійного фонду об'єднання світових культур у 2018. Це тільки у 2018 році. Він такий важкий. Тобто важкий такий великий так. журнал. І навіть з інфографіками, з усією інформацією, тільки за 2018 рік. Слухай, я ось тут переглядаю, тут стільки проєктів. Ось тут, наприклад, смотри, якийсь проєкт «Міні-міс Кияночка». Ну, це моя доля, розумієте, відкриваю тут мінімізм Кияночка одразу. Так. Це також, доля. Тобто ви також був якийсь соціальний проєкт, так? Це соціальний проєкт був. Ми там брали участь як партнери цього заходу. На цьому заході були присутні діти з Житомирської області, з Пугачівського психоневрологічного будинку-інтернату.
приїжджали, були глядачами, а також на їх користь учасниці цього конкурсу підготовували подаруночки та дарували. Тобто для кожної дитини, яка була присутня в залі, був підготований подарунок. А як людина, яка є практиком, яка працює з дітьми щодня і в різних ситуаціях, як ви вважаєте, з якими проблемами складніше всього працювати? Це проблеми інклюзивності, чи дійсно це проблеми стресові, такі як проблеми з дітками Авдіївки? Чи взагалі є якась інша сфера, в якій найскладніше працювати з дітьми? Що ви вважаєте як практик? Ну, тут не можна порівнювати, так скажемо, і інклюзивність, тому що це окремий напрямок, дуже важливо, щоб діти з інвалідністю соціалізувалися в нашому суспільстві. Наразі дуже велика робота йде із державних органів і громадські організації, благодійні фонди. Тобто направлена дуже велика увага для соціалізації цих діток. А якщо говорити про те, що у нас йде закон про інклюзивність, що діти з інклюзивністю навчаються в звичайних школах, чи вважаєте ви, чи за ви, чи проти? Я за. Однозначно за, тому що вже як на практиці показує, що дітки, які не закриті в чотирьох стінах, які знаходяться серед дітей, вони спілкуються, вони до них дотягуються. А чи не діти з певними стандартними розумовими та фізичними можливостями не знущаються над дітьми з інклюзивністю? Буває. Чи немає таких випадків? Буває. Це випадки класичного булінгу в школах. Так, так. Ну, як, у нас булінг присутній не лише до дітей з інвалідністю, а й до звичайних дітей. Тобто ми від цього не застраховані. Проте ми повинні працювати над цим і повинні переломлювати ситуацію, повинні працювати не лише з дітьми, але й з батьками, що дуже багато, дуже великий вплив має. Тому що школа школою, психологи, які зараз діють в школах, це теж дуже велика така значна робота. Але й батьки зі свого боку повинні розуміти і навчати дітей, що всі ми рівні, всі ми однакові, і всі діти хочуть бути щасливими. Ну, повністю з вами згоден. Мені здається, що це більше про те, як вони повинні вчитися жити один з одним. Ну, у тому сенсі, так, що вони повинні розуміти і діти з інклюзивністю, як їм почувати себе в соціуму, і дітям, ну, яким, які просто вже пристосувалися до соціуму, навпаки, їм допомагати. Також я ще, ось, і саме ми говорили цю про цю тему, тут я відкриваю особливі таланти, був благодійний проєкт, я бачу, це було у школі якісь проходило? Чи... Особливі таланти – це Київський міський центр реабілітації для дітей з інвалідністю. Ми у співробітництві проводимо щорічно конкурси малюнків для дітей. Угу. Конкурс називається «Малюю свою мрію». Це конкурс був ось минулому році. Наразі стартував уже до Дня Святого Миколая цей же конкурс. Так, з 1 листопада по 6 грудня ми приймаємо всіх діток з інвалідністю, які мешкають на території Києва. Та відвідують центр. Будь ласка, передавайте свої роботи, ми будемо дуже раді. Вас на всіх чекають подарунки. З задоволенням звертайтеся до центру, передавайте малюнки своїх дітей і отримуєте приємні подарунки. Ну, ще хочу вас запитати, ось відкрив, і тут такі мальовничі. Не можу відійти від вашого. Як я не можу. Якийсь був проект, який називається Гран-прі. Тут мене здивувало, кількість залучених осіб – 492. Благодійна допомога за програмою дорівнює 142 тисячі гривень. Майже так десь. І такий яскравий взагалі захід. Що це було? Так. Це наша програма Гран-прі. Вона включає в себе роботу з Київською державною хореографічною школою. А в рамках конкретно цієї програми уже 5-й рік проходив в Національній опері України міжнародний балетний фестиваль з одноіменною назвою «Гран-прі». Кількість людей, яка ось в 18-му році написано, що залучені, це і як учасники, так і глядачі. Тому що на протязі років проведення ми збільшили вже, ну, взагалі цей конкурс заснував Набухіра Тарада, це
художній керівник Державної хореографічної школи та народний артист України. Він сам громадянин Японії, проте в Україні вже майже 20 років проживає на території України, працює і дуже великий вклад приносить в розвиток саме української культури і в розвиток українських дітей. Слухайте, ми багато почули про проекти 18-19 року. Хочеться почути, що ви зараз анонсуєте, як свої майбутні проекти, над чим працює саме зараз ваша організація? Зараз ми запускаємо декілька проєктів, які більш направлені на роботу з арт-практикою. Це, я вже анонсувала, я конкурс малюнків у Київському реабілітаційному центрі. Так, і ще у нас запускається наразі проєкт за назвою «Мої історії». Так, «Мої історії» – це проєкт, в якому у співпраці нашого благодійного фонду з проєктом «Науменко Сторіс». Це Олена Науменко, наша художниця, та Ніна Івановська. Дівчата започаткували проєкт з живопису магнітного. У них є запатентована якась певна техніка. Така техніка, так. Тобто це, коли ми приїжджаємо в дитячі будинки-інтернати, в реабілітаційні центри, в медичні заклади, ми постійно, наш благодійний фонд використовує таку техніку арт-практики. Тому що це дуже позитивно впливає на психологічний стан. Це зближує дітей взагалі з працівниками того центру. І взагалі, це постійно закупівля бумаги, і фарб, і всього. Техніка дівчат дозволяє один раз це купити, закупити і постійно користуватися. Це, що воно себе представляє? Це велике полотно, магнітне, з магнітними часточками різних форм, різних барв. Тобто за допомогою цього можна дитині вже створювати власну картину. Це такий своєрідний пазл чи лего, конструктор. Магнітний і художній. Так. Слухайте, як цікаво. Якщо людина, наприклад, хоче допомогти вашому якомусь проєкту, що вона може зробити? Чи може вона допомогти коштами? Чи може як волонтер? Так, ми і дуже раді і волонтерам, і спонсорській допомозі. Нас можна знайти і через інтернет, ввести в Google нашу повну назву. Наразі ви вийдете на наш сайт. На сайті є всі повністю реквізити, і телефон, і імейл. Всі контакти. Так, і в соціальних мережах усіх ми представлені. Тому, хто хоче. Звернутися до цієї організації, ви можете це зробити, просто знайшовши їх в інтернеті. Олена, ми вам бажаємо, щоб до вас долучалося більше спонсорів, більше інвесторів, більше волонтерів. І для того, щоб дітки з інклюзивністю, вони почували себе набагато краще.